Зараз попрошу підходити ближче. Будемо стояти на тому, що всі ці речі, які відбуваються, повинні обговорюватися і виноситися на Майдан. Майдан є головним регулятором всіх цих процесів. Без Майдану не повинні прийматися рішення ніякі кулуарно. Друзі, зараз в країні формується, сьогодні, я надіюсь, буде сформований Кабінет міністрів України. Але у нас в області на даний момент, на жаль, поки що при владі перебуває дуже багато представників партії регіонів. Начебто таке враження складається, начебто в країні нічого не відбулося після 20-го числа. В даний момент у нас чомусь ще при владі не написав заяву і голова обласної ради, це і суд, це і прокуратура, це і СБУ. Все це представники, як я називав його, колишнього нашого Межигірського звіра, це ті люди, які призначені Януковичем. І дуже багато роблять вид, що начебто так і треба, начебто нічого не відбувається. Саме через це та інші події ми справді сьогодні зібрали таке термінове віче, тому що дійсно багато запитань виникає, а чому так швидко? Та тому швидко і несподівано, можливо, в якійсь мірі, хоча оголошення було, тому що час не терпить. Ситуація в країні така, що треба приймати якісь рішення, популярні чи непопулярні, незалежно від того. Треба приймати рішення, треба забезпечувати життєдіяльність країни, області, а не пускати все самотьоком. Саме тому ми зібралися тут. Тут зібралися дуже багато, я бачу, активістів Майдану, які з перших днів Майдану. Я думаю, вони будуть також висловлювати свою сьогодні свою позицію. І Майдан, власне, буде приймати ті рішення, які буде вважати за потрібне. А зараз про ситуацію я б хотів надати слово голові обласної організації, депутату обласної ради Івану Мунтяну. Дякую. Слава Україні! Друзі, настав час, коли ми дійсно повинні зібрати людей, і не тільки сьогодні, а це буде і завтра, і післязавтра, і ми повинні реально з вами контролювати все, і брати під свій контроль, і контролювати процес, все, що відбувається, щоб був під контролем у народа. У мене є чітка інформація, що сьогодні відбуваються кулуарні домовленості, щоб багато із цих регіоналів залишилися при владі. Сьогодні дійсно, як було сказано, крім голови обласної ради, залишилися при владі дуже багато керівників управлінь, установ. Де найбільше сьогодні відбуваються корупційні схеми, сьогодні продовжується вивозити з області ліс, сьогодні продовжується у податковій інспекції працюють ще багато людей з Донецької області. Значить, я заявляю, що те, що планують багато із цих чиновників, що буде так, так не буде. Дуже прикро, що вчора в Сторожинецькому районі, коли ми на нашу вимогу, значить, ми заставили голову районної ради писати заяву і піти у відставку, він вийшов на трибуну і замість того, щоб почати говорити, осудити дії бандита, який був при владі, він почав говорити про свої заслуги і почав сльози пускати, який він був хороший за ці роки. Це недопустимо, друзі. І таким чином вони намагаються залишати сьогодні своїх людей через відповідних груп впливу. Сьогодні ми повинні зняти маски. Сьогодні ми повинні гарантувати людям безпеку і гарантію майбутнього. Ми сьогодні повинні говорити про те, що ті люди, які організували, ті люди, які сиділи на Майдані, ті люди, які залишилися без рідних, вони зможуть сьогодні контролювати
процес формування нової влади. І до влади повинні прийти ті люди, які не замарилися себе у корупції і тому подібно. Тому ми рахуємо, що в нас часу немає. Ми сьогодні повинні зібрати людей і чітко обговорити подальше наш план дій. Сьогодні, на превеликий жаль, і я думаю, що ми з вами після закінчення нашої вічі зразу звідси підемо в обласній раді і будемо вимагати від голови обласної ради написати заяву у нашу присутність і піти геть. Тому що до цього часу вони не хотіли прислуховуватися до поради тих депутатів обласної ради, які були в опозиції. Вони не хотіли прислухатися до поради людей, які закликали їх. Не робіть цього. Прийміть відповідні рішення, звернення до тої влади, щоб вони не чинили такий злочин. От на сьогоднішній день ми повинні заставити всіх. Є такі, наприклад, управління, як митниця, податкова інспекція, фінансова інспекція, екологічна інспекція, земельна інспекція, антимонопольний комітет, керівники всіх цих, охорона здоров'я, освіта, керівники сьогодні ще залишилися при владі. І вони намагаються впливати на ситуацію. Тому ми закликаємо перше всіх, значить, тих людей, які називаються себе, не хочу назву говорити, відповідними структурами, організаціями, зняти маски, піти до людей, гарантувати їм, що надальше ми разом беремо відповідальність на себе для того, щоб побудувати нову державу. Ми створили народну самооборону. Ми готові разом сьогодні, разом з міліцією вийти вночі згідно того графіку, який буде складений, і чергувати, і максимально забезпечити мир і спокій у нашій області. Я думаю, що люди нас будуть підтримувати у такій позиції, тому що іншого не дано. Люди чекають від нас конкретні кроки. Люди чекають, що ми дійсно показали, що ми прийшли дійсно для того, щоб була гарантія і процвітала майбутнє України. Дуже сьогодні прикро, коли ще, як кажуть, могили ще не застили, значить, але багато вже шукають посади, домовленості з різним. Слухайте, ми не прийшли за посадами. Ми прийшли для того, щоб перше подолати цю банду, зламати всі ці корупції, які є, і починати дати можливості людям жити. Тому що ми до цього часу такої можливості не мали. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Ці корупціонери, які вони хочуть красти, хочуть давити людей, хочуть рабами, поміняємо, але спокійно треба, не треба виривати від них владу. Хай вони самі себе знищують, тому що вони некомпетентні, що вони заслуговують. Я вам дуже гарно дякую, слава Україні! Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Хочу запевнити, як представник правого сектору, маски знімаємо, працюємо з людьми, працюємо цілодобово, приймаємо, просто не публічна людина, вибачте, не зовсім звик, не маю бажання, це закінчиться і хочу працювати нормально. Ми знімаємо маски, ми працюємо з людьми напряму в кожному районі, в кожному селі, де є момент необхідності наших виїзду, наших мобільних груп. Ми не є терористи. Я запевняю нашу Буковинську громаду. Правий сектор, зокрема, навіть не правий сектор, а штаб національної революції.
в які війшли і студентство, в які війшли активісти. Ну, працюємо з людьми. Це я про заяви, що на рахунок масок. Тепер, шановні громади, був, поїздив по області, бачу, що твориться. Я закликаю вас, люди, реально влада в ваших руках. Так, депутати на сьогоднішній день усіх рівнів, депутатський корпус нам потрібен для того, щоб легалізовувати наші рішення. Пройдуть вибори, ми їх поміняємо. Але я вас прошу, на кожне засідання заходьте, приймайте рішення, висувайте людей, готуйте списки людей. І єдине, що давайте без насилля. Ми не терористи і так далі. Звертаюся до всіх людей, які хочуть вирішити якісь свої особисті проблеми, особисті конфлікти. Правий сектор – це не є міліція і так далі. Правий сектор, ми можемо допомогти вам в певних питаннях юридичних і так далі. Але якщо там хтось хоче свого безпосереднього керівника, який там, ну, не сподобався, так? Ми не їдемо, і не палимо, і не б'ємо. Так, є певні речі з певними людьми, яких просто потрібно. Ну, це той же Папієв і так далі, так? Це ці речі, які потрібно зробити. Решту, ми не є вандали і так далі. Просто для того, щоб люди були, ну, інформовані, тому вийшов. Що маски і так далі, маски давно зняті. Так, є певні люди, де ми виїжджаємо на певні питання, де особливо обличчя не можеш показати. Тому що хлопці, ну реально, ви знаєте, що хлопці багато зробили, по хлопцям певно ведуться. СБУ у нас працює так, як працювало. Тому зрозумійте, що хлопці бояться, в них сім'ї, в них діти трьохмісячні. І є певні моменти. Решту, все, що ходить в масках, громить і так далі, правий сектор, зокрема, штаб національної революції, до цих подій відношень немає. І, шановні громади, шановна самооборона, які хлопці самоорганізувалися і працюють в кожному селі зараз, все, що в масках, я вас дуже прошу, спакували і відправили до міліції. А міліція вже далі хай розбирається, не бийте і так далі. Той, хто і я не, ну, попереджаю, для того, щоб не було образ. Люди, які представляються правим сектором, не мають до цього ніякого, ми своїх знаємо. Які люди, які ризикують представитися правим сектором, я вас попереджаю, будемо карати, і будемо карати жорстко. А як знати, хто правий сектор, а хто не правий, а він каже, що справа. Як знати? Ви знаєте, я ще раз говорю, маски зняті. Якщо певна група людей іде в масках без офіційного представника, тобто людей, які готові відкрити обличчя, які готові говорити з людьми, я ж кажу, знову ж таки, є певні моменти, да, коли потрібні ці маски. Але в принципі зараз ми намагаємося, ну, утримуватися в цих моментів. А знати, ну, списки я вам оголошувати не буду, тому що списки це значить здати просто хлопців. Зрозумієте? Посвідчення, ну, зараз настільки важкий момент, що ви не уявляєте, ми просто не встигаємо. Ми елементарно просто не встигаємо. Громадський діяч з Вижниччини і приїхала сюди, щоб підтримати всіх, хто бореться в цей нелегкий час. Повірте, у нас здійснилася революція і настала дуже важка криза. Але революція і криза, їх не треба боятися. Це й суспільна хвороба, з якою треба боротися. З хворобою, яка нас приведе до очищення нашого людства і до очищення наших тіл. І саме в цей період народжуються розумні і сильні люди, сильні діти. І саме в цей період з них стають з колін, які, на яких поклали, стають наші істинні патріоти. Дуже зараз всі в'ються в груди, патріот, я патріот. Але повірте, патріот той, хто тримає в цілісності свою родину, який виховує своїх дітей,
в любові до батьківщини, який береже свою неньку рідну землю, яку дав Господь її. Патріот – це той, хто вмирає за свою рідну Україну. А не ті патріоти, які тепер дуже жваво плещуть язиками, як вони люблять свою рідну неньку батьківщину. Тому я прийшла сюди, щоб закликати наших лідерів, які в нас є в області. Є в нас сильні люди, які від самого початку і на майданах були, і допомагали Майдану, щоб вони сьогодні взяли на себе відповідальність і скоординували всі наші дії, щоб вони взяли відповідальність за порядок і спокій нашого народу на Буковині і в усій Україні. Я закликаю вас, цей лідер повинен бути таким патріотом, як я вам сказала. Слава Україні! Дякую депутата міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олену Каламикову. Слава Україні, шановне товариство! Я хочу запропонувати наступне. На наступне віче або наступні збори, будь ласка, з вашого середовища, з нашого середовища, просто громадяни Чернівців, просто громадяни Буковини, записуйтеся до слова. Тому що, чесно кажучи, я вже втомилася виступати. Але мушу, тому що мушу, і це нормально. Прозвітую перше, що відбувається в міській раді. В міській раді, слава Богу, порядку більше. Народна рада взялася до роботи, практично вже сформований і виконком. До речі, запрошую всіх бажаючих до виконкому, тобто необмежена кількість. Головне, щоб це були люди з чину, а не люди балачок. Ще одне. Не встигла голова відпочити ще від того жаху, що ми всі спостерігали на Майдані, а хтось і приймав участь безпосередньо. Тобто я, будучи там, я думала, що ну, то це жах, важко було постійно стояти в очікуванні, не знати якої небезпеки, але коли побачила оці самі жахливі пекельні дні, я зрозуміла, що саме жах оце він був. Тобто важко перебудовуватися і швидко робити вже справу, але ми мусимо задля пам'яті тих хлопців, які полягли там, мусимо зробити Україну дійсно законною, дійсно народною. І Майдан, люди на Майдані довели, що вони попереду на 10 кроків перед будь-якими політиками, в тому числі, зрозуміло, і опозиційними. Майдан кров'ю своєю довів право диктувати політикам, і це нормально, ставити все на місця. Будь-який політик від президента до начальника райради, голови райради, є чиновник, який повинен обслуговувати громаду громадян України в рамках закону. Отже, зараз приймаються всі звернення, тобто прошу всіх, вчителів, медиків, не встидайтеся. До нас Совок привчив до того, що хтось краще знає, і завжди до посад рвалися негідники. Чиїсь то люди, прогибайло, ті, хто були режиму дуже зручні тим, що вони не мали своєї точки зору, і вони були зручні, вони виконували команди згори. Зараз повинні прийти на всі посади керівні, відповідальні, повинні прийти люди, які повинні сказати, я повинен це робити, я повинен міняти систему. Я повинен ламати корупційні схеми. Це саме складне. От говориш з вчителями зі школи. Один прийшов, каже, директор негідник, наводить приклади, все. Я кажу, а колектив? А колектив боїться. Товариство, набридло, кров пролита, віки-вікені, клилася кров за те, щоб Україна була тверда і непоборна. Давайте, беріть на себе відповідальність, пишіть резюме, я такий-то, така-то, маю такий-то стаж, таку-то кваліфікацію, хочу взяти, бути директором, заступником, завучем, там, я не знаю, лікарні, школи, чого завгодно. Будь ласка, потрібні дійсно реальні кадри. Я вважаю, що давайте так, не треба поспіху, тому що немає ніякої гарантії, що не проскочить знову хтось, хто вже буде носити той
вірус корупції. Вірус – це така живуча тварина, найживучіша, що з нею її найгірше і найважче побороти. Тому я вважаю, що має бути спокій, залізна витримка і в доборі кадрів. І це дійсно повинні бути люди, які не словом, а ділом довели, що вони дійсно є громадяни України, і вони не продаються і не йдуть ні на які угоди ні будь з ким. Їм тільки треба от, що, дотримання законності. Інша справа, що той самий вчитель, той самий завідуючий лікарню повинен мати достойну зарплату, щоб не ходити і як то кажуть, не зводити, тобто, щоб жити достойно. Це питання наступний крок. Тобто, хай підніметься трошки економічна складова України, і я думаю, що це буде вирішено. Але перше, що повинно зроблено бути, це здорові кадри від верху до низу. Ще одне, як я пам'ятаю, Майдан говорив про те, що не має бути губернаторів. Ми зверталися на одному з віч, хто такий губернатор? Це складова вертикалі. Це людина, яка, по-перше, яку утримує громада, який не зрозуміло, чим займається, у якого купа радників, заступників, їх так само треба всіх утримувати. І це готова складова, знову ж таки, корупційної схеми. Тому я думаю, що Майдан повинен сказати Вічі Чернівецьке, повинен сказати своє слово і бути твердим до кінця. Якщо вже ламати, то ламати серйозно. От, власне, так, є ще одна пропозиція, і вона мені дуже сподобалася, вона полягає в тому, що треба звернутися з пропозицією, щоб в кожній комісії при міській прообласній раді було, ну, в залежності від її вагомості, бо є маленькі комісії, є великі, є там, наприклад, по культурі і спорту, то це одне, а, наприклад, там комунальне господарство – це дуже велика сфера. Тобто, ну, пропорційно, щоб у пропорційній відповідності, щоб були введені громадяни міста у ті комісії, щоб не виключно комісія сама вирішувала, а щоб от делегувала громада, економіста, юриста, там працівника культури, працівника освіти у відповідну комісію, двох-трьох. От думайте, будь ласка, над цим питанням. Тобто, да. Тобто зараз важливо сконцентруватись всім, кожному свої зусилля на тому, що я можу конструктивно зробити зараз. Не емоції і не балагани розмови. А саме, і мені дуже, до речі, мені сподобався правий сектор за те, що вони зуміли прокурора заставити подмухати в той вимірник стану сп'яніння. Тобто це є народовладдя в дії, і тут поле для діяльності просто не оране. Тобто, будь ласка, включайтеся, і народовладдя – це не коли один робить, і він ясно, що він не справиться один, навіть якщо у нього двоє-троє радників, а коли працюють всі. Тоді значно легше, і це гарантія, що буде зроблено так, як треба. Слава Україні! Дякую. Зараз запрошую до слова голову обласної організації Народного руху України Степана Турновецького. Слава Україні! Браво! Шановне товариство, ми сьогодні зібралися для того, щоб знову ж таки навести десь якийсь собі там, намітити такі плани, які повинні ми зробити. І дійсно, головні кроки, які треба вже почати робити, це добратися до наших обласних злочинних корумпованих судів. Я взяв спеціально свої сьогодні юридичні докази тих зловживань, які мають місце в наших обласних інстанціях, куди наш народ Буковини, як ліда, як риба об лід, билися, але ніколи не могли тут правди знайти. У мене є рішення 2008 року, де я безпосередньо відбув 9 судових процесів, потім змушений був апелювати у Львівський апеляційний суд, і 3 роки, як кажуть, хождіння по муках, але дякувати Богові, знайшлися там порядні люди у Львівському апеляційному суді, в 11-му році справу я виграв. Але не дивлюсь на те, що Львівська апеляційна скасувала рішення господарського суду, все рівно наші бідні селяни, яких інтерес яких я захищав, залишилися практично без нічого. Злодій той, який це привласнив, він не має бажання з тим розставатися. Обійшов я всі інстанції, прокуратури, районні, генеральні, 3 рази їздив в Генеральну прокуратуру, написав заяву на бездіяльність обласного прокурора, який слідство заводив в оману. Нічого не міг я зробити в той час, коли ви бачили, хто був при владі.
Але, слава Богу, настав той час нашої вирішальної боротьби. Мені вже було, для мене все було вже вирішено. Вся моя команда, всі мої друзі, не всі підключилися до боротьби за волю України на Майданах. Я дивлюся, розумієте, і згадую собі такі слова. Слова з Біблії. Оці наші суди, оці наші прокурори, вони говорять про закон, а роблять зовсім інше. І тому Біблія пише, що вони говорять про мир та зле замишляють в серцях своїх. Це вовки у овечій шкурі, які сиділи тут роки роками, які пустили глибоко коріння. І лише разом з вами ми сьогодні змушені чистку зробити, і то конкретно. Має бути така перезагрузка, щоб ми могли колись гордитися і своїм дітям, онукам своїм говорити. Ти знаєш, я не мав права стояти в стороні. Ми маємо всі з вами разом сьогодні навести порядок у цьому плані. Один із суддів районних сьогодні приходить і каже, я хочу відізвати свою заяву. Бо це заява, та взагалі ці дії ваші не відповідають закону. Шановні, та коли ви стріляли нас там на барикадах, коли ви ніколи з нами не рахувалися, це законно було? Який закон можна говорити? Якщо я змушений був робити коктейлі, носити на передову нашим сотникам, хлопцям давати, аби мали можливість тримати кордон, наш бойовий кордон, наш фронт, то про який закон? Я не міг вертатися додому, та як і тисячі наших хлопців, бо ми знали, що вони для нас вже закон придумали. 15 років тюрми – це мінімум. Тому на сьогоднішній день ці хлопці, які залишилися в живих, тим хлопцям, яким Бог подарував душу, ми все зробимо для того, щоб ця банда більше не була при владі, щоб вона не пила кров з наших побратимів, з наших людей, буковинців. Тому я всіх закликаю, всі разом дружно будемо боротися з цією корупцією, з цією бандою і не допустимо надалі, щоб вони розкрадали, грабили, гнобили нашу Україну. Слава Україні! Зараз запрошую ще одну активістку Майдану, пані Софію. Слава Україні! Я, звичайно, чернівчанка, перш за все, хочу вшанувати пам'ять загиблих, які загинули за нашу перемогу, за наше майбутнє, наших дітей, внуків. І перш за все, я хочу запросити всіх абсолютно... ...формування. Ми повинні вести контроль. І ще одне, я хотіла запропонувати отаку звичайну дату пропозицію від нашої буковини. То зможуть і голоси прорахувати, і провірити, щоб ці чесні були вибори. І тоді будуть чесні вибори. І тоді і ми законовуємо якусь певну... Сотник Тарас Воловідник. До тих маленьких Януковичів, які ще полишалися тут по районах, по селах, до тих маленьких Пшонок, до тих маленьких Захарченків, до тих маленьких Ахметових, котрі тримають цих маленьких Януковичів, до тих Фірташів. Зрозумійте одне, що хто впирається, то закінчить так само, як Янукович. Це не попередження. Це реальність. Це ми їм пропонуємо, бо вони нам погрожували і стріляли у нас. А ми їм пропонуємо, тому що ми нація толерантна і культурна. Вони повинні зрозуміти, що в нас ноги не можна витирати. Тому що Небесна Сотня, яка загинула, яка дивиться на нас, вони нас залишили для того, щоб ми от ту послідну метастазу, яка лишається по селах, по районах, вирізали. Зрозумійте це правильно. І той, хто ще впирається, то тільки затягує ще більше собі петлю на шиї. Слів багато. Багато, дуже багато емоцій, стараюся себе тримати у рамках. Але ті, хто був зі мною, і ті, хто мене міняв, знають, що курсували ми з Чернівцями і Києвом. І ті, хто не міг їхати до Києва, боролися тут, у Чернівцях. Ваня Храпко може підтвердити це. І хто ночував в обласній державній адміністрації, і хто ночував біля бочки тут, на площі Шевченка. Зрозумійте, що допомога потрібна була не тільки в Києві, а й в наших областях. І коли ми чули, що взяли обласну державну адміністрацію, ви не представляєте, яка радість була на Майдані. Не тільки за Чернівці, а й за Полтаву, за Черкаси, яка бойня була там. Всі прекрасно бачили це. Зрозумійте одне, що українська нація непокорна.
непокорна, товариші комуністи і регіонали. Бо регіонали – це є то, те породження того комунізму. Партія рецидивістів. Тому ці дві партії повинні бути заборонені. Тому що сотня, яка на небі, вони нам не простять. І той, хто хоче лізти тепер до влади, повинен бути патріотом. Такий, як Чорновіл, котрі загинули за свою Україну. Так, нас було тепер багато, а він був один проти цього режиму. Тому при владі повинні бути патріоти, такі, котрі готові померти за державу, за Україну, за кожного з нас. А не за корито, до якого везуть гроші з Європи і з Америки. Зрозумійте правильно, це люди. Тому що тепер вибір за вами. Так, ми зробили цю перемогу у Києві, але це не означає, що це вже перемога по всій державі. Перемога є, але є. Саме основне її тепер утримати. І не повторити помилку 2004 року. Зрозумійте, що революція 2004 року, я вклоняюся перед тими людьми, що встали, але вона була трішечки м'якішою, як тепер. Тепер загинули люди. Зрозумійте, люди, наші українці, котрий міг бути, любий з вас міг бути на їхньому місці. Вона, ця перемога, завойована дуже, дуже, дуже цінною, великою ціною, зрозумійте це. І тому, що як ми віддамо цю владу знову тим байстрюкам, вони прийдуть і розпустять свої метастази по-новому. Тому треба викорінювати аж до сільських рад, зрозумійте це правильно. Тому що маленький Янукович є в кожному селі, не в кожному селі. Тому що є такі голови сільських рад, які, ризикуючи своїм місцем, не боялися відправляти автобуси до Києва і збирали гроші з людей по селу. І підставляли свої голови так само, як і ми там, зрозумійте це правильно. Так що розберіться у своїх головах і вибирайте достойних людей. Слава нації! Смерть героям! Слава нашій рідній мамці Україні! Героям слава! Слава Україні! Шановні буковинці, після такого виступу нашого буковинського героя, бо вони також герої, ці хлопці, які дійсно захищали нас з вами, боролися, мало що можу додати, я хочу просто сказати, що до люстрації. І коротко вам розказати одну розмову між заступником прокурора нашої області паном Бунчуком і прокурором Сторженецьким районним. Це було десь числа 20-19, точно мені сьогодні скажуть. Слухайте, яка розмова. Заходить, значить, сидять двоє в кабінеті, двері відчиняють і розмовляють, що ми цих активістів завтра там будемо арештовувати, закривати і так далі, план своїх дій. А от тих на Майдані, їдуть хлопці з Донецька, шахтарі, будуть гнати тих, як він назвав їх, бендерів аж до польського кордону. То ви мені скажіть, будь ласка, такі прокурори нам потрібні? А? Сьогодні один працює і ще другий працює. Та чи не пора їм нагадати цю розмову? А, жіночка заходить, працівник прокуратури, і говорить, закрийте, будь ласка, двері, що ви обсуждаєте? Хай чують ці... Вибачте, що я так скажу, ці п***ля чекають. То ми з вами хто? А ці скоти мають працювати. Жодний прокурор району не має бути сьогодні на посаді. Нас досить молодих хлопців, юристів, які позакінчували вузи, мають юридичну освіту. Без хабарів можу зайняти ці посади і працювати. Так? Так. По цьому... Я думаю, що у нас досить інтелігенції, розумних людей, молодих, їм дорога. І вперед. Ви дивіться, що робиться з цими посадами, з кріслами. Чесно сказати, гидко слухати і дивитися. Бувші генерали, не називаю прізвище, б'ється, вже хоче бути цей. Судді і тому подібне. Нові люди, повна перезагрузка, повна. Розумних людей хватає.
І в університеті в нас є багато кандидатів наук різного рівня. Хай займають державницькі посади, державницьку позицію і служить своєму українському народу. Всіх, буквально всіх, треба гнати. Правильно, це і всі малі Януковичі. Хто малі, хто більше. Жодного не має бути. Так само в сільські голови підходять люди буквально зараз. Одному з сіл, село Чорнівка, я не буду скривати. Називає схему корупції, називає, чим займаються, називається, хто підтримує. Вони нам потрібні, більшістю депутатів, знімати, гнати геть і поруч кримінальні справи. Я вибачаю трошки за емоції, але другого в нас не дано. Слава Україні! Представникам учительства Тамара Мінченко. Дорогі чернівчани! Але тут дуже багато є, ви бачите, з інших районів. Сайти працюють, люди читають. В суботу я хоронила вчителя. Вчителя з великої букви, фізика із міста Старокостянтинова, який покинув гарну дружину, який покинув своїх двоє дітей, якого любили дуже учні. Я його вчила, бувши там директором школи. Він вивчив мою дочку, двоє внуків, і його більш не буде, цього фізика. Вся Хмельниччина, Поділля плакала, а я тут стояла, бо я вже почула пізно і не встигала на похорон, коли ми хоронили нашого героя Буковини, героя України. Я працюю в інституті післядипломної педагогічної освіти, хто мене знає, методистом українознавства. І хочу звернутися до всіх директорів шкіл. Хто ще не вийшов із цієї страшної бандитської партії? Дуже багато насильно йшло. Заставляли директорів шкіл, вчителів, голів сільських рад цю партію, давали посади. Не треба чекати, коли до вас прийдуть люди і будуть казати: «Йдіть з цієї партії, вийдіть з цієї партії». Бо я дивилася тут, коли я стояла, коли ці свічки горіли, коли наші священники оспівували тіло нашого героя Михайла Щербанюка, теж випускника директора Олександра із випускника школи-інтернат номер 2, то дуже мало було вчителів, дуже мало було тут директорів шкіл, завучів, заступників виховної роботи. Щоб в кожній школі зараз проведена не через 10-20 років, як ми зараз афганцям робили, вшанували їхню пам'ять, а зараз в кожній школі провести ці хвилини мовчання нашій небесній сотні. Ми зібрали інститут післядипломної педагогічної освіти гроші, сьогодні ми передамо дружині, дітям ці гроші і закликаємо, що в кожній школі, кожному підприємству треба дати їм гарну квартири, створити їм умови, бо ми інколи забуваємо. А зараз це ще дуже свіже в пам'яті. І тому дійсно слава їм. Я думаю, що вічно пам'ять буде в наших серцях. Але ми не повинні забути це ні завтра, ні післязавтра. Ми повинні очистити наші лікарні. Лікарня державного значення, але ми платимо величезні гроші. Наші лікарі ставлять які діагнози. Я маю свого чоловіка, інваліда другої групи, який був здоровий, не поставили діагноз. І ніхто перед мною не вибачився, сказали, що рік було пізно, багато, мало поставити діагноз. Поки не поїхали аж до Києва, він живий, але він інвалід другої групи. Вчителів, всіх ми маємо, щоб вони були патріотами, щоб не казали йти до пам'ятка Шевченка класти квіти хтось звідкись. А тут повинна бути делегація дітей, вчителів, директорів шкіл, коло пам'ятника Юрія Федьковича, коли йому ми святкуємо, бо вшановує його пам'ять. Є переможці, є в нас така премія Юрія Федьковича, але ніколи ми не бачимо тих, які мали ці премії, бо інколи нагороджували не тих, кому це було потрібно. Хочу сказати слава вам, буковинцям, що ви завжди відстоювали, що ми маємо своїх героїв. Дуже це страшно, лучше вони були живі, стояли тут. Хай буде з нами Бог,
хай нам поможе, щоб сьогодні в Криму рішилося питання, саме головне, толерантність, мир і спокій, показати, що ми єдина держава. Слава вам! Слава Україні! Героям слава!